Аеродроми, склади пального, бази ППО та хімзахисту. Загалом більше 200 російських військових об'єктів в окупованому Криму тепер доступні на інтерактивній мапі, яку представили на сайті Радіо Свобода. Окупаційні бази позначені з геолокаціями та поділені на 10 категорій. Об'єкти Чорноморського флоту, склади зброї та техніки, ППО, ракетники, зв'язок та багато іншого. Мапа складена з актуальних супутникових знімків Planet Labs, де можна розглянути у деталях і оцінити осередки окупантів. Автор карти, журналіст Ігор Токар, пояснив, що проєкт має інформувати людей в окупації та попереджати про можливу близькість до військових об'єктів росіян. Ну що, приїхали? 72-гу російську бригаду розбито під Бахмутом. Українські штурмовики взяли полонених та звільнили чималу ділянку. Про це розповів колишній командир полку Азов Андрій Білецький. За його словами, бійці 3-ї штурмової бригади фактично знищили 6-ту і 8-му роту 72-ї бригади окупантів. Розбито розвідку, знищено багато техніки, а також чималих втрат зазнали найманці. Наступальні дії, каже, велися на площі шириною 3 кілометри і глибиною більше 2,5 кілометрів. Слова Білецького підтверджують офіційні ресурси 3-ї штурмової бригади Збройних сил. У Генеральному штабі поки не коментували повідомлення про просування українського війська поблизу Бахмута. Однак зауважили, на марних спробах росіян просунутися на захід фортеці. Не вщухають масовані артилерійські удари та міські бої. Також, судячи з даних Генштабу, ворог намагається атакувати у бік Часового Яру. Росіяни катували струмом 20-річного севастопольця за проукраїнські дописи в мережі. Вивезли до Росії та погрожують десятиліттями колонії. Хлопця схопили ще минулого літа за нібито підготовку теракту на російському складі пального. Але ім'я бранця стало відоме лише зараз. Йдеться про Андрія Єнюкова, стверджує активіст і правозахисник з Севастополя Олег Софяник. Він добре знайомий з родиною бранця та розповів деталі сфальшованої справи спеціально для глядачів телеканалу АТР. Як виявилося, ще у 2016 році відчима Андрія Єнюкова окупанти кинули до колонії на 15 років. Також нібито за тероризм. Сидит в Ставропольском крае, там, на Северном Кавказе, в лагере для строгого режима. Поэтому за ними следили, за ними наблюдали. Видите, Андрей писал просто, в общем-то, в соцсетях достаточно критичные вещи об оккупации, там, вообще о путинском режиме. Но сейчас уже как 37-й год, поэтому сейчас со всех стараются делать там террористов. Навернення хлопця до ісламу, схоже, також зацікавило російських силовиків. Під час облави в оселі Андрія ФСБівці зауважували на релігійних книжках, буцімто як на ознаці тероризму. Нібито виявлені пляшки із запалювальною сумішю та закиди у підготовці теракту – маячня, упевнений правозахисник. Склад, який буцімто мав спалити Єнюков, цілком цивільний і розташований біля будівельного заводу. Справжня причина, на думку Софяника, переписка з другом, який воював за Україну, та неприємні для окупантів дописи. Просто интернет-переписки, все. Ничего он не мог сделать, физически он не мог ничего сделать, там, организовать какую-то группу там, и так далее. Он под колпаком был, у них уже сразу бы взяли. А сейчас просто, вы понимаете, раскручивается дело, подпольная организация, террористическая. Это же звездочки на погоны, это премия там, и так далее. Зі слів матері Андрія, хлопець під постійним тиском, а тепер ще й етапований до Росії. На него очень сильно
смертельное давление. Вот она его видела в конце марта. Было свидание в Симферополе в СИЗО-2. Он очень плохо выглядел, очень подавленный, потому что сидел в одиночке. Ну и там физическое давление, психологическое давление, естественно, там то, что он не может рассказать. Сейчас он в Ростове, вот он там в ожидании суда там. Російські слідчі відкрито кажуть про можливий вирок у 25 років колонії для Андрія Янюкова. Ба більше змусили погодитися на маріонеткового адвоката, який схиляє бранця до співпраці з окупантами. А поки родина 20-річного севастопольця закликає боротися за нього та сприяти якнайшвидшому обміну. Російські колорадки палять і зривають жителі Криму. Така відповідь українського підпілля на спроби росіян насадити смугастий символ їхніх воєнних злочинів. Кажуть у русі опору «жовта стрічка». Окупанти відкрито називають георгіївські стрічки увічненням російських військових і хочуть зробити українців в окупації співучасниками. У переддень травневих шабашів активістів закликали палити та зривати колорадки і залишати натомість жовті стрічки, як символ спротиву, якого так бояться росіяни. Фото та відео надсилають до чат-боту руху опору, але нагадуємо, що слід бути пильними та обережними. Перший у світі кримсько-татарський бойовий марш записав ансамбль Збройних сил України. Його соліст Ісмаїл Куртомєр в коментарі Громадському радіо пояснив, що славень Бойсун-Маган або ж Нескорений створено на прохання кримців, які боронять Україну на передовій. Зараз у кожному 5-му батальйоні українського війська б'ються кримсько-татарські воїни. Музику до бойового маршу на їх честь писали Ісмаїл Куртомєр і Таня Шам, керівниця київської студії звукозапису «Кофеїн». А от автори слів – кримці, які зараз перебувають на окупованому півострові. Та їхні імена ми дізнаємося після визволення півострова. Ey vatanım Turayaka, hakikatsızlık yürek yakar.